Портрет за донат пропонували зробити олександрійцям благодійники з організації «Схід перемоги». Професійна фотографиня Марія Жалоба робила світлини з квітами для всіх, хто виявив бажання і задонатив волонтерам. Фото в обробці учасники фотосесії зможуть забрати за посиланням в інтернеті. Подібні акції благодійники вже провели у Кропивницькому та Долинській. Планують об'їхати всю область. Паралельно проводять також інші заходи, завдяки яким зібрали майже 250 тисяч гривень на придбання гепсокоптера. Збираємо на гексакоптер. Це такий дрон великий з 6 моторами, який летить на значну відстань. І, звичайно, і вибухівки несе значну кількість також. Ціна його становить 1 200 000, тому нам потрібна допомога всій області. І ми таким чином, проводячи заходи, збираємо, щоб залучити максимальну кількість людей.